Затримано чоловіка, який насмерть збив 15-річну дівчинку. ДТП сталося у місті Підгородне Дніпропетровського району. Співробітники поліції встановили, що водій автомобіля ВАЗ на пішохідному переході скоїв наїзд на неповнолітню місцеву жительку та втік з місця пригоди. Від отриманих травм дівчинка загинула на місці. По області було введено оперативний план перехоплення. Тепер підозрюваному загрожує до 8 років позбавлення волі. Зараз водій затриманий в порядку статті 208, йому оголошено про підозру у злочині, передбаченому частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі йому загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Попередньо водій був тверезий.